Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Як ми вже договорилися, бачу в коментарях, вже було сказано, що можна знімати такий контент у нас. Як я подивився ціни і сказав ціни на ринку. Я знову був на ринку, подивився, записав ціни. І можу вам сказати, що появилася редиска Закарпаття в пучках по 12 штучок. 15 гривень, і є ще кілограмова 100 гривень, салат 100 гривень, цибулька перо від 100 до 120, залежить, яка вона, якої якості. Цибулька тиканка, щоб садити, це у нас стоїть 95 до 115, є дуже багато навезли, кому треба, будь ласка, телефони, як то кажуть, вони вже з новою поштою не працюють, теперка. Пройдемося по борщовому набору, підписуємося на канал, ставимо лайки і, звичайно, кажіть, які у вас ціни на ваших ринках, по ціні, чи гуртові, чи в роздріб. Це буде інтересно просто людям, бо я знаю дуже великі різниці. Капуста впала з ціни, так як прошлу неділю було більше двадцятки. Зараз вона стоїть 18, якщо на опт, 17. Морква теж впала, була і до тридцятки, але зараз морква стоїть 18-25. Ну, залежить, яка по якості, якої, як то кажеться, навіть була одна дуже красива, 28 гривень. Картопля так і лишилася від 4 до 5, посадочної немає, якщо хто з дому привіз. Вони продають переважно, була Королева Анна, була Бела Роза і була, бачив, Слов'янку. Ну, теж ціна 3-4 гривні. Не було рив'єри, взагалі рив'єри немає. Бурячок по 7 на гурт дають, цибуля 44 гарна на гурт дають. Це все гуртові, як то кажеться, ціните гуртовий ринок. По гурту картоплі навезли, сьогодні навіть більше, трохи потеплішало, морозу немає, більше привезли. Привезли капусти, звичайно, пекінка була по 40 гривень. Ще я забув сказати про пекінку. Пекінка 40, селера була 40-50 і корінь петрушки був так само 40-50. Порей теж ціна 40-50. Це в одній машині, ну дві від сили, це я що бачив тут. Яблука, по яблуках, яблука, звичайно, трошки піднялися в ціні, від 10 до 18 гривень, це яблука. Груша від 35 до 50 гривень, це ноябрика, сьогодні я киргизьки не бачив. Було пройшло неділю два ряди, а сьогодні був один ряд тільки яблук. Ну беруть, я бачу, що по цьому, що беруть. Теперка пройшовся по капусту, по ринку, по там, де можна купити на опти молоду капусту. Капуста 65 гривень, так є молода. Ну, це загранична, це Албанія, Македонія, привозена від там. Це по молоді, які вирощують в нас, може, скоро піде і в Закарпатті. Як то кажуть, ще трохи буде в Закарпатті, так як в нас на Херсонщині в кінці березня вже починалася капуста. Часник був від 100 до 130 гривень. Яровий, і у нас ще була фасоля від 50, цукрова, сахарна називають, або риска, до 120 гривень. Це вже взяти ясця і різні, як то кажеться, сорти. Фасолі чимало є, багатенько. Квітів ще нема, казали, буде з 1 квітня, це будуть квіти. Вже там маргаритки, ну ранні квітки, я не бачив тут зараз. Відправляємо від одного бананового ящика. Новою поштою. Доброго дня, в продажі є маргаритка, є три кольори, рожевий, малиновий і червоний. Ця квітка не боїться холоду, деяку вже ми продали. Ось такі кущі гарні, ось такі. Ціна їй від одної бананки 10 гривень за штуку, на піддоні ціна обговорюється. Опис буде під відео. Лохена є саджанці яблуні
груш. На цьому я своє відео закінчую. Ще раз кажу, кому подобаються такі, дивіться, пишіть в описанні, що до чого. Знизу в коментарях я все розкажу, як то кажеться, бо знаю ціни. По картоплі кажу, що я не бачив, одне, що не бачив картоплі, це посадочної. Посадочної взагалі такої, як немає, як в нас стояли фури. Тут я не бачу, що було, звичайно, щоб брати добру, так от то є посадочна, але треба все одно, щоб була добра репродукція. Бувайте здорові, Україні перемоги, до побачення!